Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій, зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку вам. Вітаємо. Добрий ранок. Пане Сергію, давайте по можливості звіримо годинник, зупинимось на ситуацію довкола Бахмута. Що відбувається в самому місті, навколо нього, і, зокрема, на висотах? Чи можете поділитися інформацією з того, що можна сказати тут в прямому ефірі? Наші війська мають частковий успіх на південному фланзі, закріплюються на рубежах того, що можна сказати. Загалом ініціатива належить силам оборони. Продовжується щоденна бойова робота по таким, скажімо, крок за кроком, максимально зберігаючи особовий склад. Ми рухаємося до того, щоб зайняти панівні висоти і витіснити противника з його рубежів. Противник чинить неймовірний спротив. 538 разів за цю добу він бив по нашим позиціям різними видами ствольної та реактивної артилерії, здійснив 2 авіанальоти. Загалом на цьому напрямку відбулося 5 боєзіткнень, в яких було 71 окупант знищений, 141 зазнав поранення, один потрапив в полон. Підбито 4 ворожих танки, бойову машину десанта, 2 реактивні системи залпового вогню «Град», 3 гармати, 2 самохідні артилерійські установки «Гіацин-Ест», 2 протитанкових ракетних комплекса, 1 зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10», а також комплекс спостереження «Муром-М» та 5 безпілотних літальних апаратів. Пане Сергію, на тему знищених, хотів уточнити, оскільки говоримо про Бахмутський напрямок, ми пам'ятаємо, з яким пафосом, властивим, до речі, пафосом, туди їхали кадирівці. І потім щось сталося. Чи можете ви поділитися якимись деталями, що там, чому вони звідти швиденько поїхали? Так, в нашій операційній зоні поміщені були кадирівці в районі Кліщівці. І на Сватівському напрямку викликана їхня поява була не якимсь там суперпідсиленням, чи налякати нас, чим вони раніше дуже бравували. Зараз не знаю, кого вони можуть лякати. І бої з ними показали чітко, що їхня справа – це жандармська і поліцейська. Як воїни вони не представляють собою ніякої цінності, зазнавши втрат, вони відступили, і я думаю, що якщо вони будуть спробувати знову втягуватися в бої з загартованими в боях опаленими вогнем українськими бойовими бригадами, їх чекатиме та ж доля, що і Вагнера, який був ще розбитий. І вчора ви могли бачити кадри, коли вже просто вони зброю передають регулярній армії. Пане Сергію, у звіті оглядачів, в тому числі західних, в тому числі у звіті Інституту дослідження війни, все частіше згадується Лимано-Куп'янський напрямок. За версією західних аналітиків, там, імовірно, чекається загострення. Чи можете ви прокоментувати, що там зараз відбувається? Так, противник там скоплює доволі потужне угруповання з повітряно-десантних підрозділів, піхотних підрозділів, також яких, ну, це як такі головні ударні підрозділи, а також як підсилення, це бойовий армійський резерв, територіальні війська, деякі ЧВК невеликі, типу ветерани, або штурмові роти «Шторм-Зет», набрані з криміналу. Цей напрямок залишається лідером по артилерійським ударам. Ця доба не стала винятком. 665 разів ворог обстріляв наші позиції. 11 авіаударів наніс. Відбулося 3 штурми. 2 біля Новоселівського, 1 біля Білогорівки. Всі були відбиті. Ворог поніс втрати. 28 окупантів знищено, 120 поранено. Також знищено 2 ворожі БМП, самохідний міномет 240-мм «Тюльпан», 2 самохідних артилерійських установки АК, це гаубицю Д-30, 5 безпілотних апаратів, 1 дрон «Камікадзе», польовий склад з боєприпасами та 7 авто, які підвозили ці боєприпаси. Пане Сергію, ви вже згадали Білогорівку, а чи можете детальніше розказати, що відбувається нині довкола цього населеного пункту? Ну, дуже детальніше не можемо, а скажімо, там відбувається боївка, ситуація контрольована, ворог неодноразово там намагався прорвати наші позиції, всі ці спроби виявилися невдалими, як і цієї доби також.
Пане Сергію, я уточню з приводу Лиману-Куп'янського напрямку і знову згадаю глядачів, які кажуть, що росіяни там ледь не готують просто ударні угруповання. Наскільки ударне те, що ви зараз бачите там? Ну, як я казав, там доволі потужне угруповання, одні з кращих підрозділів, в принципі, ну, із тих, що у них є, і це десантні, і мотострілецькі, проте ми бачимо їхні наміри чітко, ми знаємо підрозділи, знаємо командирів, знаємо їхні, скажімо, напрямки, які вони хочуть бити. Тому вже багато тижнів підряд всі їхні спроби обмежуються тим, що вони зазнають втрат і відступають. Так там важко, так там доволі напружено, але наше командування і штаби передбачають ці всі дії ворога. І, як я і казав, і попередні тижні, і я думаю, що ситуація контрольована і абсолютно є, скажімо так, тенденція до того, щоб вона такою зберігалася, і ми не дали їм здійснити жодного, скажімо, такого кроку, який би завдав серйозні небезпеки нашої побудові нашої оборони. Дякуємо, пане Сергію, за те, що були з нами, за ваші коментарі. Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій, зокрема, говорили про ситуацію на східному напрямку довкола Бахмута, Білогорівки та інших населених пунктів.